Є що будувати і відкривати. 2 липня в Запорізькій області відбудуться урочистості з нагоди введення в експлуатацію щойно збудованого річкового перевантажувального термінала в рамках масштабного інвестиційного проєкту української компанії «Нібулон». Новий об'єкт постав в селі Тернівка, що у Вільнянському районі. Що зміниться із запуском філії – дивіться далі у сюжеті. Село Тернівка повністю змінилося. Саме тут збудували річковий термінал, масштабом якого немає рівних. Це один з найбільших інвестиційних проєктів в області, наголошує генеральний директор компанії «Нібулон» та герой України Олексій Ведатурський. Основна мета – розвантажити автошляхи і зменшити витрати аграріїв на доставку збіжжя. Навантаження припадатиме на водне сполучення. Найбільшу користь від цього отримують громадяни і сільгосптоваровиробники. Масштабне відкриття відбудеться вже за кілька днів. При допомозі цього об'єкта ми приймемо збіжжя 300-400 тисяч тонн, поділити на 20 тонн вантажність автомобілів. Це практично кількість автомобілів ми знімемо з автомобільних шляхів і перекладемо ці автомобілі на річковий транспорт. «Нібулон» – соціально відповідальна компанія, яка дійсно дбає про людей. Гарний тому приклад – село Біленьке, у якому з відкриттям філії змінилися на кращі дороги та з'явились очисні споруди. Олексій Ведатурський додає, соціальні сфери – це важливо. Тому жителі Тернівки чекають на зміни. З відкриттям термінала покращиться навіть повсякденне життя. Ми виконуємо роботи по заміні кровлі і ремонту школи, місцевої школи. Ми виконуємо роботи по ремонту селищної ради, спортивного залу, дому культури місцевого. Ми будемо вести будівництво по благоустрою цього селища, освітленню під'їзної автомобільного шляху. Я думаю, що через 2 неділі не буде знати і це селище. Днями до термінала з ознайомлюючим візитом завітали аграрії з Запоріжжя, Дніпра та навіть Харкова, аби побачити на власні очі масштабне підприємство та його технічні можливості. Тепер аграріям не доведеться возити своє збіжжя через Запоріжжя. Це їм дозволить зекономити багато ресурсів та час на логістику, а також збільшити свої прибутки.